22 жовтня у Прилуках стартував опалювальний період. Протягом 4 днів спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» та «Чернігівгазу» запускають котельні по всьому місту. Як каже директор організації Андрій Гавриш, одномоментно увімкнути всі понад 50 теплопунктів неможливо. Це складний процес, котрий потребує уваги фахівців на кожному етапі. Неможливо за один день включити навіть фізично включити всі 54 котельні, підключити до газопостачання. А ми, в свою чергу, відновити теплопостачання в місті. Я повторюсь, приблизно це близько десь 5 годин. 3 години технологічно вимагається це і виведення її в режим, і десь 2 години це включення всіх насосів, приведення її в режим, який вона повинна працювати. Першочергово підключають до тепла заклади соціальної сфери. Андрій Гавриш говорить, вже надають дану послугу левовій частці установ і налагоджений процес включення триває. На сьогодні прилучан теплом забезпечують 33 котельні. Керівник підприємства зазначає, навіть на вихідні спеціалісти продовжать працювати, аби підключити якомога більше теплопунктів. Ми сьогодні розмовляли з керівником Прилуцького відділення «Чернігівгаз». І наші працівники, ми плануємо виходити в вихідні дні і продовжувати підключення, вони в свою чергу, до газопостачання котелень, а ми будемо відновлювати теплопостачання. Андрій Гавриш зауважує, працюють відповідно запланованого терміну. І тепло у своїх оселях обов'язково відчують всі прилучани. Беручи до уваги досвід, це близько більше тижня або тиждень. Тобто такий термін повинно, щоб в місті відновити повністю теплопостачання.